І ще раз, напевно, нагадаю, що я був міським головою з 2006 по 2014 рік. І в мене, як міського голови, була точно така ж проблема з таким же сміттєзвалищем. Я абсолютно без допомоги сторонніх осіб сам провів перемовини з мешканцями села, з мешканцями суміжних міст і сіл. У нас була блокада сміттєзвалища. І врешті-решт ми небагато грошей проінвестували, по-хазяйськи підійшли, зробили одне з найкращих комплексів по переробці сміття на сьогоднішній день у Вінниці. Зняли всі проблеми, екологічні, соціальні, будь-всі. Жодної копійки я не отримав з державного бюджету і жодного навіть дзвінка заступника міністра я не отримав з цього питання. Це моя була відповідальність, це була, для мене був мій виклик, і я впорався спільно з командою нашою місцевою, ми все зробили.